Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Жінки опинилися поза політичним бортом. Центральна виборча комісія прийняла рішення не вважати недотримання гендерних квот підставою для відмови реєстрації партійних списків на місцевих виборах. Таким чином, на Рівненщині значна частина політичних сил так і не набрали 30% жінок у списках. Більше про це дивіться далі у нашому сюжеті. Правила існують не для всіх. Із 15 зареєстрованих на вибори до місцевих рад політичних партій на Рівненщині лише 6 дотрималися гендерної квоти. Втім, на 5-му засіданні обласної виборчої комісії було прийнято рішення зареєструвати всі без винятку політичні партії. За словами заступника голови Рівненської ОВК Василя Куриласа, іншого виходу в них не було. Мовляв, ця норма чітко не прописана в законі. Я б хотів би все-таки зазначити норму статті 38-ї. Яка передбачає певні вимоги до окремих документів. Да? Там, зокрема, наприклад, щодо автобіографії, пишеться, що повинна обов'язково містити. Якби це навіть стосувало щодо списка, і відповідно ця стаття посилання статті 46 щодо реєстрації було на статтю 4, або взагалі, щодо, що стосувалося порушення закону, тоді дійсно ми мали б якийсь механізм впливу на ці політичні партії. Адвокат Олексій Горецький розповідає, що під час підготовки законопроекту про місцеві вибори питання гендерної квоти теж викликало чимало запитань. З однієї сторони, побажання слабкої статі були враховані, втім механізм втілення їх в життя не продумали до кінця. Тому зараз спостерігаємо таку неоднозначну ситуацію. В даному разі, коли в частині 3 статті 4 було вказано про те, що в списках списки мусять відповідно передбачати так звану гендерну квоту, не менше 30%, то механізму реалізації в даному разі або механізму відповідальності, який би чітко був встановлений самим законом за недотримання, от в даному разі його було не передбачено. І оскільки це питання було досить спірним і в колі фахівців, які професійно займаються юридичним виборчим питанням, єдиної думки не було і немає до останнього часу. На думку координатора громадського руху «Чесно на Рівненщині» Віталія Примака, норма про гендерну квоту – лише передвиборчий хід, аби зіграти на почуттях електорату. Насправді ті, хто тоді сказав, виявив, скажімо, не конкретно, але виявив підтримку цієї ініціативи, зараз по великому рахунку або не говорить конкретно, і ми бачимо, що деякі списки просто не співпадають з цією квотою. Тому ця норма закону, там ці пункти 3-4, якщо не помиляюсь, вони знову ж таки в Україні, як на мене, і на думку багатьох експертів, це просто декларативні штуки. Тим часом вищі інстанції ще більше заплутують ситуацію. Так, нещодавно Київський апеляційний суд прийняв рішення, що квота про участь 30% жінок у політичній партії носить лише декларативний характер, а пізніше виносить протилежне рішення. Недотримання цієї норми є підставою не реєструвати ту чи іншу політичну партію. Тому дане питання досі залишається відкритим. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин. Рівно відзначили День вчителя. Освітян нагородили почесними грамотами та порадували концертною програмою. Особливу увагу приділили педагогам, які боролися і борються за мир на нашій землі. Подробиці дивіться далі у нашому сюжеті. Педагоги Рівненщини відсвяткували професійне свято. В Україні День вчителя відзначають вже більше 20 років в першу неділю жовтня. Тому напередодні свята освітян нагородили почесними грамотами. Всього на Рівненщині близько 27 тисяч педпрацівників. Всі вони є хорошими спеціалістами, запевняє головний освітянин області. Я можу на сьогоднішній день говорити про якісний склад. Достатньо фахово. І ті результати, ті показники, які сьогодні демонструють наші учні, і, очевидно, ви чули зі сцени, які я виголошував приклади, говорять про високу якість. Професія престижна, люди хочуть працювати, мають бажання і стоїть, ну, образно кажучи, невеличка черга для того, щоб отримати місце. Особливу увагу приділили працівникам, які повернулися з зони АТО. Їх більше 50 чоловік. Олександр Ратич, вчитель фізичної культури, перебував в зоні АТО 9,5 місяців. Каже, за цей час зрозумів, що означає справжня дружба. Саме основне, я вам скажу, що появилось таке, скажімо так, дуже крепке і свідоме відчуття дружби. Того, що там якби і людей так не знав, нікого, навіть, але як один день з кимось поспілкувався,
Вже все. Він для тебе стає просто братом, другом на все життя. Так. І зараз теж зі мною дуже багато хлопців з Рівного служили. Я такі, ну, просто такі, ну, урочистості до Дня Вчителя. Я приїхав і на урочистості, дуже сильно хочу ці хлопці побачити, з якими ми служили. Ростислав Шикула, викладач МГУ, перебував в зоні АТО 2 місяці. Каже, що зараз студенти постійно його розпитують, яка дійсно ситуація на Сході. Тим більше педагог привіз з собою багато відеоматеріалів, які особисто відзняв за час перебування в АТО. Студенти постійно розпитують, і важливо те, що студенти отримують інформацію з перших вуз, вони вирішують, як їм далі жити, як говорити з близькими, направляти їх туди чи відмовляти їх туди. А я займаюся патріотичним вихованням молоді, і це була мій обов'язок і до війни. І я повинен був це все робити. Тому для мене це була честь велика потрапити туди, потрапити, побачити все це своїми очима, прийняти дії цьому. Зараз на Сході перебувають ще 100 педагогів, які захищають мирне небо над нашими головами. А тим вчителям, які вже повернулися, вручили подяки за їх мужність та відважність. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин. Європа стає ще ближчою. В Національному університеті Острозької академії відкрили інформаційний центр ЄС. Мета структури – поширювати інформацію про Європейський Союз та його політику і надавати допомогу університетам та дослідницьким центрам. Усі деталі – далі. Інформаційний центр, який відкрили в Острозькій академії, став 20-м в Україні. Всього у світі таких структур нараховується близько 600. Основна мета – консультаційна допомога. Проте ректор Острозької академії переконує, що цей заклад зможе відкрити чималі перспективи для Рівненщини завдяки правильно налагодженій роботі. Я думаю, що це дуже великий плюс для всієї нашого регіону, тому що в регіоні не було такого центру, який міг би проконсультувати, наприклад, які доступи до інформаційних технологій Євросоюзу, які доступи до різноманітних грантів Євросоюзу, які доступи до різноманітних проєктів Євросоюзу. У нас в Україні чомусь думають, що з Євросоюзу треба просто брати гроші і не відпрацьовувати їх. Просто так гроші не дають. Треба навчитися заповнити не тільки аплікації, але розробляти ту тематику, яка цікава Євросоюзу, і отримавши гроші, відпрацьовувати до кожного центру і звітуватися про це. І це теж будуть вчити в нашому центрі. Отже, крім інформаційних, я думаю, що він буде виконувати і таку ще прогностичну функцію. Не тільки для Острозької академії, не тільки для вузів Острозької академії, а взагалі для рівнян, для підприємців. Центр також може слугувати академічною платформою для обміну студентами, клубом численних дискусій, що стосується євроінтеграції, і майданчиком для створення достойних проєктів, куди можна буде інвестувати грантові кошти, розповідають представники Європейського Союзу. Загалом, Острозька академія має повне право організовувати роботу структури і проявляти свою ініціативу. Закордонні партнери обіцяють вишу допомагати в цьому. Яка це допомога? Це, звісно, допомога і публікаціями, допомога і уже конкретними тренингами для координаторов центра, тоже помощь в создании мероприятий или поводов информационных для центра. Так что, в принципе, таких центров в Украине сейчас является уже 20. Каждый из них, в принципе, имеет свои интересные подходы, приоритеты. И я думаю, что Острозский центр тоже определится в консультациях с студентами, с общественностью, які будуть його пріоритети. Діяльність центру буде поширюватись не лише на Рівненську, а й Хмельницьку область. Де ще немає подібної структури, працівники вже консолідують зусилля та кажуть, готові до плідної роботи. Ми хочемо зараз максимально розширювати максимальну кількість інформаційних різноманітних матеріалів, причому розрахованих на різні вікові групи, поширювати через соціальні мережі. Ми хочемо дуже активно працювати в школах, багатьох населених пунктів, причому, як я вже сказав, Хмельницької області, тому що поруч Тішин, поруч Славута, Шепетівка. Я думаю, що теж, можливо, буде цікаві такі речі. От. Ну, і, звичайно, ми будемо пам'ятати завжди в нашій роботі, що ми і науковий навчальний заклад, і наукові конференції, симпозіуми, вони теж будуть складовою роботи центру. Тобто науковці, які працюють, які досліджують питання, пов'язані з Європейським Союзом і перспективами інтеграції України до Європейського Союзу, однозначно теж будуть предметом нашої уваги.
Загалом це не єдиний проект, який організовує представництво ЄС на базі Острозької академії. Для молоді також діятиме школа європейських студій, яка надаватиме глибші і ширші знання про Євросоюз та його стосунки з Україною. Нову інформацію можна буде почути і під час літературно-інформаційного заходу «Книжкова євротолока». Всі події відбуваються в рамках інформаційної кампанії «Будуємо Європу в Україні» і спрямовані поширити європейські цінності та обізнаність про Євросоюз у нашій державі. Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин. Один з кращих в Україні – Рівненський зоопарк – стає тематичним. Тут можна потрапити в світ фауни Австралії, Африки чи іншого континенту. Адже на його території формують спеціальні сектори, де розміщують тварин, які проживають на тій чи іншій території. З екскурсією до місцевого зоопарку відправилась наша Любов Данча. Амурські тигри, леви, страуси, антилопи, верблюди, носухи, капібари – всі ці тварини та багато інших можна побачити в Рівненському зоопарку. Працівники закладу розповідають, що по можливості намагаються привозити нових тварин та покращувати їх умови. Зараз, наприклад, планують зробити такий собі зоопарк континентів. Ми хочемо зробити зоопарк континентів, це буде наш новий якби лозунг. От, ми хочемо зібрати, наприклад, тварин, які живуть на одному континенті в одному місці. От зараз ми, наприклад, знаходимося на африканській савані. Тут у нас живуть пов'яні гамадріли, пов'яні анубіси, африканські страуси, зебри, так само африканські антилопи. Тобто з тої сторони у нас буде Австралія, там, де живуть кінгуру, страуси, ему, курячі гуси. І тобто, ну так буде цікавіше. Тобто наш як девіз буде навколо світу за один день. Крім цього, на території зоопарку добудовують нові вольєри. І вже найближчим часом збираються перемістити туди тварин. Зараз ми якраз стоїмо біля вольєра з носухами. Він же майже добудований. Тобто у нас зараз проходить основний ремонт всередині доміка, там, де буде їхнє тепле приміщення зимове. І найближчим часом, вже тиждень, можливо, наступний, ми вже хочемо випустити їх новий вольєр, щоб відвідувачі ще подивилися на них. Також на території зоопарку є ще одне будівництво для таких птахів, які називають священні ібіси. Тобто, теж наразі ми вже хочемо їх випустити. Тому вже зовсім скоро тварини почнуть обживатися на новому місці. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Наступного тижня для вас у студії буде працювати моя колега Ірина Мороз. Я ж бажаю вам вдалих вихідних та лише позитивного настрою. Бережіть себе!